Вітаю вас, шановні, в прямому ефірі Суспільне телебачення Дніпра, ток-шоу «Тема дня Дніпро», тепер ми так називаємось. Сьогоднішня наша передача буде цікава водіям і пасажирам, ну, тобто, я так вважаю, усім. Тому що мова піде про, власне, громадський транспорт, пішов сніжок, і без того складна ситуація на дорогах наших міст ще більш ускладнилась, хоча синоптики кажуть, що це ненадовго. Але, власне, складну ситуацію ми маємо і без снігу, тому що цілий рік з ранкового часу пік до вечірнього часу пік в центрах, на головних магістралях, власне, вся права полоса, як правило, зайнята припаркованим транспортом, через що і без того щільний транспортний поток ще більш ущільнюється і подекуди переходить в хаос. Ну, наприклад, на початку року на проспекті Гагаріна ми вже мали ДТП із тролейбусом, і, власне, от саме це ДТП спричинило дискусію у соціальних мережах, мовляв, вже час нам виділяти крайню праву полосу як окрему для громадського транспорту. Тим більше, що така, власне, це і передбачено як концепцію розвитку транспорту у Дніпрі. Хоча от дискусія, яка вже понад тиждень триває в соціальних мережах, там є і за, і проти. Власне, ці за і проти ми сьогодні будемо обговорювати з нашими гостями, активістами, які займаються саме проблемами громадського транспорту. Експерт з питань громадського транспорту Іван Васічко в нашій студії. Вітаю вас, Іване. І експерт з правил дорожнього руху Сергій Кірєєв. Вітаю вас, пане Вітаю. Сергію. От за кілька хвилин до початку нашого ефіру ми з вами розмовляли, і ви майже одноголосно прийшли до такої парадоксального висновку, що правила дорожнього руху в такому стані, які вони є у нас зараз, вони взагалі не потрібні. От мені здається, ну це не означає, що ми закликаємо не виконувати правила дорожнього руху. Я так розумію, що ви наповнюєте ці слова якимось філософічним змістом. Ну давайте от з цього почнемо, тому що я готував інші питання, але це мене так зачепило. Що не так з нашими правилами дорожнього руху? Якщо про правила, то я, мабуть. Ну що з правилами? З правилами у нас відбувалися зміни після того, як створили українські правила дорожнього руху, відбулося декілька змін. Ці зміни не завжди були на краще, і правила не завжди дають перевагу транспортним засобам громадському транспорту, маршрутним транспортним засобам. Наприклад, навіть не касаючись тієї ж смуги громадського транспорту, наприклад, виїзд від зупинки так. У нас прописаний тільки з заїзного карману. Тим не менше, в інших державах в будь-якому випадку водій повинен пропустити транспортний засіб, який від'їжджає від позначеної зупинки. Що стосується саме смуг для маршрутних транспортних засобів, якщо водію правила забороняють туди заїжджати, крім випадків, коли вона позначена преривчастою лінією, для висадки пасажирів, посадки, якщо це не заважає маршрутним транспортним засобам, або для здійснення повороту праворуч, тобто використовувати її можна в такому випадку як смугу розгону або гальмування, то для маршрутних транспортних засобів правила практично не регламентують і не зобов'язують їх рухатися цією смугою. Якщо тролейбус, наприклад, він буде їхати цією смугою, то наші спринтери, які мотаються по всій проїзній частині з третьої в першу і зупиняються в другій смузі часто в два ряди, то навряд чи вони будуть по цим смугам рухатися. Але ж їм заборонені такі речі, і тим більше зупинки на перехрестях. Це так, заборонено. Але конкретно, щоб він рухався цією смугою, в правилах не прописано. Їх правила не зобов'язують. Тільки дисциплінарно, хіба що можна його якось притягти до відповідальності на підприємстві. А відповідно до правил дорожнього руху, адміністративний кодекс не встановлює такої відповідальності за те, що маршрутний транспортний засіб рухається не своєю смугою. А у нас в мерії все говорить, що будуть укладені якісь супер-мега-договіри з перевізниками, можливо, там будуть закладені, і варто закласти такі речі. Знову ж таки, давайте, якщо не в правилах цього немає, то у себе в місті про це домовимося.
як кажуть, тільки дисциплінарна відповідальність в такому випадку. До адміністративної відповідальності поліція притягти не може ні в якому випадку, бо це не буде відповідати закону. Іване, а як ви прокоментуєте те, що, знову ж таки, перед ефіром у нас ця теза прозвучала в розмові, що якби все ж таки виконували хоча б діючі правила, то у нас на дорогах було б набагато легше. Правила існують, начебто структури, які мають їх контролювати, штрафувати, теж існують. І подекуди навіть штрафують, і якісь рейди проводять. А роками ситуация не изменится. Не против, я буквально пару слов вот насчет того, что Сергей сказал, что да, действительно, не регламентировано движение маршрутных транспортных средств, конкретно по полосе, выделенной для них. Да. К примеру, для велосипедистов это четко обозначено, есть административная ответственность, если велосипедист движется по проезжей части, если рядышком находится велосипедная дорожка. Там действительно есть предусмотрен штраф. В случае автобусов это отсутствует в админкодексе. Тут абсолютно с Сергеем соглашусь, что да, действующие правила. Ехай. Да, есть как хочешь. То есть они сейчас едут как хотят. Проведем мы сегодня, там, завтра выделим им отдельные полосы, вряд ли они будут по ним ехать, потому как их все равно штрафовать не за что будет. Я больше скажу, даже если будет подписан какой-то меморандум с городскими властями, это не может являться основанием для разрыва договора, потому как правило в договорах и в нашем, в Днепре точно так же, в типовом договоре указано, что договор можно разорвать в случае нарушения законодательства. Але якщо просто за логикою дорожнього руху, якщо от ця полоса, крайня праворуч, виділена для громадського транспорту, тут інший транспорт, там приватний курсує. Ну, можливо, тоді просто, якщо не будуть їздити приватний транспорт по цій полосі, ну, куди їм дітись? Вони і будуть їздити по цій полосі. Я вам більше скажу, Влад, взагалі, для чого ця виділена полоса існує в світі? Чому така практика з'явилася більше 20 років тому в більш розвитих країнах на той момент? Да? Для того, щоб городський транспорт мав пріоритет і рухався гораздо швидше, ніж человек, который движется в личном автомобиле. То есть урбанисты уже давно вывели формулу, когда на первом месте стоит пешеход, на втором велосипедист, на третьем общественный транспорт, на четвертом только личный автомобиль, стоячий либо едущий по дороге, не имеет значения. Соответственно, для того, чтобы упростить и ускорить передвижение общественным транспортом, чтобы пересадить людей с личных автомобилей в общественный транспорт, и начали выделять эти общественные полосы для общественного транспорта. Если у нас их выделить, и это действительно даст какой-то приоритет, то есть если это будет сделано грамотно со всеми условиями, которые выдвигают градостроительные нормы, урбанистика к ним, да, то тогда возможно, я даже сказал, вполне вероятно, что наши спринтера, автобусы, троллейбусы, они будут двигаться исключительно по ним. Но в действующих реалиях, вот взять, например, ту же полосу, выделенную на проспекте метро Яворницкого, да, но она абсолютно не соответствует никаким нормам. Она затрудняет движение как самого общественного транспорта, так и других автомобилей, потому как не предусмотрены карманы для поворота, либо полосы для разгона при выезде там, с той же улицы, Михайла Грушевського, да, сейчас називається, возле ЦУМа. Тобто вони, в принципі, не тільки не допомагають общественному транспорту двигатися швидше, двигатися по графіку, вони мішають і їм, і частному. А якби була ця розмітка, правильна розмітка? Так, тоді я уверен, що общественний транспорт двигався б по ній исключительно хоча б тому, що було б гораздо швидше. Тобто він не стояв би в общем потоке з другими автомобілями. Тобто, якщо буде виділена полоса під общественний транспорт, соответственно, у других автомобілів на одну полосу становится меньше, пробка для них становится больше. А для общественного транспорта он не стоит в общей пробке, он проезжает. Кроме того, что проезжает общественный транспорт, по нему могут двигаться и спецмашины, машины скорой помощи, полиции, пожарные. То есть это полоса, которая свободна для, кроме общественного транспорта, еще и специального так, транспорта. Так, робимо галочку, коли ми будемо говорити про це з відповідальними особами, сподіваюся, нас до цього дійде, то власне, питання розмітки на проспекті Яворницького вже варто піднімати. Не така складна ця справа. Скільки років там стоять знаки, а розмітка робиться як на звичайній смузі. Ніяк не позначена ні буква, літера А, ні смуга не позначена суцільною розміткою там, де потрібно. Сейчас многие страны уже ушли даже от обычной разметки желтого цвета. Это практика 90-х годов, начало 2000-х годов. Сейчас большинство стран выделяет
специальным рифленым таким покрытием, да, полосу, для того, чтобы автомобилист, даже случайно заехав на эту полосу, он понимал, чувствовал, что это полоса для общественного транспорта, по которому ему запрещено двигаться. Поэтому как бы разметка, скажем так, в условиях того, что этой полосы для общественного транспорта в Днепре ее не будет много, так по скромным прикидкам, где-то порядка 10-12 километров суммарно этой полосы требует город Днепр. Лучше. Да, то есть больше абсолютно нет необходимости. Я вам скажу, в городе Бостон 3,5 километра выделенной полосы для общественного транспорта. В городе Чикаго порядка 25 километров, хотя это мегаполисы, которые гораздо там, в разы больше, чем город Днепр. У нас не так много этой полосы потребуется, реально потребуется, потому что полоса, она ставится не там, где можно, а там, где нужно. Это главный принцип урбанистики, полосы общественного транспорта, они должны стать там, где это необходимо действительно, где нужна приоритизация для общественного транспорта. Соответственно, это не так дорого выйдет, поверьте, в разметку наносить это выйдет гораздо дороже. То есть, вместо того, чтобы нанести специальное покрытие, которое и другим участникам дорожного движения будет постоянно подсказывать, что это полоса, выделенная для общественного транспорта. Сергій, а от мені здається, що однією з головних наших проблем є те, що крайня праворуч полоса, виділена вона, не виділена. Головна її проблема в тому, що вона зайнята припаркованими автомобілями. У нас з іншого боку, а де ще паркуватись? Місця у нас не так багато виявляється. Чи є у нас місце? Як можна вирішити цю проблему? Я думаю, і місце є, і паркуються у нас в основному не так, як потрібно, як в Європі вздовж проїзної частини. А у нас поперек, Під кутом, не дивлячись на те, що знаки стоять вздовж, на табличці все одно люди паркуються, і навіть паркувальники ті ж, їм чим більше машин влізло, тим краще. Вони паркують під кутом. Парковок, я думаю, вистачає. Більше того, я вважаю, в центральній частині парковка повинна лімітуватися за часом і бути не дешевою, щоб мотивувати людей їздити громадським транспортом. Якщо необхідно, то людина може поїхати в якійсь справі, там щось привезти, або ті ж інваліди, наприклад, якісь люди маломобільні. Можливо, якась справа є, але їздити кожний день на роботу, щоб автомобіль займав 2-3 квадрати громадської площі цілий день на 8 годин, то це неправильно в центральній частині. Ну, те більше, що у нас 100 метрів пройтись, ну це ж уже труд, це ж... Так. Не це. А, власне, те, що от так відбувається парковка, це хто не справляється? Поліція, комунальна, міська влада? Я думаю, що це більше до влади міської. Все-таки для того, щоб організувати дійсно на належному рівні паркомісця і впорядкувати там, де є парковки, там, де їх нема, там позначити відповідно знаками. Там уже робота поліції, звичайно, повинна теж бути. На смугах громадського транспорту можна евакуювати без проблем автомобілі, тому що це навіть за діючими правилами суттєво перешкоджає руху транспортних засобів, маршрутних тим більше. Свого часу історія з чотирма локаціями парковочними, куди мав прийти мегаінвестор і зробити все-все-все-все, це якось закінчилось нічим. Але, тим не менш, от біля Озерки, як влаштована парковка, це правильно чи неправильно? От частково я про Озерку тільки що і подумав. Ага. Якраз мимо неї тільки приїжджав. І фактично самі місця, які передбачені, кармани, паркувальні площадки, так би мовити, відведені майданчики, пусті. Тим не менше біля дороги під кутом стоять автомобілі. А всередину на майданчик ніхто не заїжджає. Чому? Ну, мабуть, тому що люди, які збирають гроші, там, мабуть, менше беруть, ніж треба заїжджати і офіційно оплачувати. Можливо, там стоять паркомати, я так розумію, як ти розумію. Там є шлагбауми, я не користувався, правда, тільки на вокзалі користувався, там біля Озерки не користувався. Ну, тим не менше стоять якісь шлагбауми, я думаю, що там оплата йде офіційно. Тобто там офіційно, а там... А там, можливо, навіть неізвісні люди требують, можливо, безкоштовно, да. Можливо, хтось просто, як кажуть, збирає гроші. Так. Наші паркувальники. Дивіться, що у нас виходить, Іване. В нинішніх умовах окрему смугу для громадського транспорту, ви кажете, немає сенсу відводити. З парковками у нас якось складається незрозуміло як. Тобто покращення сьогодні або завтра у нас якось сподіватись на це не варто.
Смотрите, роль любого городоначальника города, практически миллионника, да, вроде нашего, это пересадить людей в общественный транспорт. Так. То есть уменьшить количество выбросов. Ты имеешь, еще троллейбусы закупляем. Да, и... совершенно верно. Количество выбросов, количество пробок, уменьшить количество времени, которое человек проводит в этом, собственно говоря, общественном транспорте, для того, чтобы он смог пересесть с личного автомобиля в громадский транспорт. Но есть еще одно правило по выделенным полосам. По выделенным полосам не могут ездить автобусы малой вместимости, которых у нас, к сожалению, там, более 60% в городе. Соответственно, в наших реалиях полоса общественного движения, она практически ничего не даст. Потому как это будет скопление спринтеров. Все. Для того, чтобы перейти к вопросу отдельной полосы для общественного транспорта, необходимо поменять, в принципе, всю концепцию и весь подход транспортной сети в нашего города. Плюс еще и правила дорожного руха. Да, тут есть как бы законодательная загвоздка, что действительно неправильно припаркованную машину проблематично эвакуировать, выписать штраф, пока нет водителя. Понятно, это все вопросы как бы полиции, которые объективно мешают им, скажем так, решить эту проблему, длящуюся десятилетиями. Но в любом случае, если мы говорим о полосе общественного движения, для общественного транспорта, нам нужны большие автобусы. По ней могут ездить только большие автобусы. То есть средние автобусы и малый автобус – это абсолютно нелогично для полосы. Ну, власне, вже багато років йдеться про те, що це не те, що минуле, а це поза минуле малі автобуси, але там, наміж, поки що їх у нас більшість. Вот это роль градоначальника. То есть он должен построить работу транспортной инфраструктуры так, чтобы люди сами хотели пересесть на общественный транспорт. Но для того, чтобы они хотели пересесть, это должны быть большие автобусы. Собственно говоря, вот на предыдущей моей передаче с моим участием мы как раз обсуждали mm-hmm. транспортную сеть. Да? Вот те шаги, которые делает департамент, они отчасти и правильны, потому как они ведут к тому, что будет укрупняться подвижной состав, и вместо автобусов малой вместимости будут выпускаться на линию большие автобусы. Вот я думаю, лет через 5 в лучшем случае мы сможем уже объективно говорить о необходимости в Днепре полос отдельных для общественного транспорта. Ну, на тій передачі, про яку ми згадували, йшлася мова про те, що нам меморандум покажуть в повному обсязі. От чекаємо, тут уже термін наближається, коли нам обіцяли його показати. Думаю, буде про що поговорити. В центральних частях міста якраз і потрібні ті ж полоси для маршрутних транспортних засобів, і якраз повинні бути саме автобуси і тролейбуси великої місткості. Якраз це буде тоді, воно буде стикуватися, саме починати з центральних центральної частини міста. Ну, де власне і найбільші проблеми ми маємо. Так. Я вам більше скажу, во многих городах зараз вже використовуються магнітні датчики на автобусах. Для чого? Автобус не доїжджає 30 метрів до перекрестка со світофором регулюємо движением. Да? Он магнітним датчиком касається другого магнітного датчика, і світофор включається быстрее для этого автобуса. Но есть ли смысл переключать светофор каждые 15 секунд для спринтера? Нет, конечно. То есть вот вопрос в большинстве вот этих технологических процессов, да, он как раз... Синхронизовать еще с трамваем. Совершенно верно, да. Еще на Яворницкого, например. Для малого транспорта это абсолютно неразумно. Ну, якщо взяти той же наш проспект Яворницького, як там йдуть спринтери, рути, то... Це буде не світлофор, це буде світломузика. Да, совершенно верно. От, ну, наша знімальна група традиційно вийшла на вулиці міста. Давайте послухаємо, що з цього питання, власне, думають городяни. Будь ласка. Я и личным пользуюсь, и общественным, ну, в рабочее время общественным, а уже после работы личным транспортом. Поэтому считаю, что это, ну, необходимо для нас, узковатые улицы у нас. А вот, даже такие вот магистрали, как проспект Правды, и тот перегруженный, скажем так. Поэтому тут нужна, наверное, ну, такая коренная ломка всего. Гарина, не знаю, выдержит ли такую нагрузку. Вот, у Гарина это там узковатые, там на две полосы и все. Если там останавливается, допустим, большой автобус, то тут проблематично, конечно, его объезжать. Мне кажется, не будут обгонять друг друга туда выезжать, и будет меньше аварий. Где-то на больших дорогах еще может быть, да, вот не везде это будет уместно. Разгрузить город, надо убирать маршрутки из центральной части города. Увеличить количество троллейбусов, трамваев. Разгружать надо Яворницкого. Ну, а лишних маршруток, они, я считаю, что спокойно может троллейбус обеспечить. Посмотрите, по Серова. Две полосы. Кто-то поставил машину, транспорт уже не проедет. Ну,
была бы какая-то, ну, может быть, тут узкая, но на Кирова, на Карла Маркса, я считаю, надо. На тротуарах стоят машины. Ведь пройти с коляской, если я еще обойду по дороге, ведь с коляской не пройдут. И я не знаю, почему так, надо ждать милицию. Милиция не должна составлять протоколы. Сфотографируй, отдай в суд, и человек получит письмо счастья. Я был за рубежом в Канаде. Мы 4 раза объезжали, пока нашли, где поставить, потому что... Здесь для инвалидов, там гидрант, там еще и люди законопослушные, ни один не поставят. Я думаю, что нужны, но, к сожалению, наши дороги к этому не приспособлены. У нас даже нет мест для парковок, и у нас машины стоят, занимают половину дороги. Это надо полная реконструкция города, то есть переделать все вот эти центральные улицы. Если у нас Карла Маркса, мы привыкли, что это как бульвар посредине с насаждениями, то это уже будет изменяться. Это давно уже нужно было делать, но, к сожалению, надо навести порядок с этим, чтобы не останавливать четко в отмеченных местах, чтобы были специальные карманы для остановок. Это все должно быть. Ну, то, власне, дивіться, панове експерти, те, що ви говорили, говорять, власне, люди, які ми слухали, ви, здається, щось почали коментувати під час, коли сюжет дивився. Так, насчет вулиці Поля, що от молодий чоловік сказав, що нужна по вулиці Поля, там вона абсолютно не нужна, тому як там общественний транспорт їде абсолютно безпрепятственно. Це не перегружена вулиця, це не та магістральна вулиця, на якій пробки починаються і... Транспорт застаріот в цих пробках. А взагалі, ота єдина думка, яка прозвучала від людей, яких ми почули, про те, що у нас взагалі дорожнього простору в місті малувато. От це так чи не так? Ні, смотрите. Есть, скажем так, 2 модели, по которым мир развивается. Американская модель – это строить дороги шире, строить дорог больше, строить многоуровневые дороги. До чего нам далеко. И она вот сейчас, они от нее отказываются. Это та модель, которой они приступили в 60-х годах, в начале 2000-х, они поняли, что это абсолютно нерационально, потому как чем больше дорог, тем больше машин, тем больше пробок, тем больше газов и больше проблем, скажем так. Есть европейская модель. Это модель приоритизации именно общественного транспорта, когда действуют запреты на въезд общественным транспортом в центральной части улиц, но есть парковки, на которые ты можешь поставить машину, пересесть на общественный транспорт и ехать в центральную часть города. То есть эта модель, мне кажется, немножко ближе и нам в том числе, и она показала свою эффективность в отличие от американской модели. Соответственно, говорить о том, что у нас какие-то не такие улицы, ну, наверное, не совсем так. У нас к ним подход немножко не такой. То есть поставить, припарковать возле магазина машину, это не совсем правильно, и это нужно людям объяснять. И опять же таки, чтобы пересадить человека на общественный транспорт, он должен ездить хорошо. Он должен ездить как часики, он должен быть как минимум не намного медленнее, чем автомобиль. Исследования целого ряда городов показали, что в среднем по европейским дорогам личный автомобиль приезжает быстрее от точки А в точку Б где-то процентов на 15-20. По американским дорогам где-то процентов на 35-40, потому как там общественный транспорт менее развитый. По украинским, я думаю, в 1,5-2 раза это минимум. То есть у нас общественный транспорт, он настолько недоразвитый, что ты его можешь долго ждать на остановке. Особенно в зимний период это проблематично, особенно для людей преклонного возраста, подростков, да, это большая проблема. Ходит не по расписанию, ты никогда не можешь понять, когда он приедет. Те же датчики GPS отключили, то есть раньше можно было хотя бы по мобильному посмотреть, где едет автобус, сейчас ты в принципе не знаешь, будет он, не будет, через сколько будет. И останавливается на каждом углу, тратит время, которое как бы очень критично. Вот правильно замечание практически от всех звучало, что нужно научить останавливаться только на остановках. Но для автобусов малой вместимости это очень тяжело сделать, это крайне тяжело сделать, особенно с учетом той маршрутной сети, которая есть у нас. Поэтому, да, транспортной сетью нужно заниматься, ее нужно переделать и в первую очередь брать вектор на развитие именно больших автобусов. И я вот не совсем согласен с людьми, которые говорят, что троллейбусы это наша панацея. Ну, многие даже европейские города, они сейчас немножко отходят от троллейбусов, берут автобусы либо гибридные, либо на электробусы переходят. Но как троллейбус это, опять же таки, привязка к контактной сети, привязка к конкретным маршрутам. Ну, это довольно-таки проблематично. То есть автобусный транспорт, он, хотим мы этого или не хотим, он в любом случае даже в европейских городах присутствует и не в малом количестве.
А от дивіться, Сергію, мені здається, що ми якось приходимо до того, що все це має бути і відбуватися якимось еволюційним шляхом, але ж еволюція це, – ну, це час, це навіть роки, щоб до цього прийти. Найпростіше, і ця теза знову ж таки звучала у наших людей, що карательними методами штрафувати нещадно. Не тільки каральними методами, організація дорожнього руху у нас страждає. Наприклад, зайві заборони. Знаки такі, які вже люди звикли до таких знаків, вони на них не звертають уваги. Якщо стоїть знак, навіть є європейські вулиці вузенькі, але на них можна зупинятися з одного боку, платна парковка. В нас же стоїть знак праворуч. Зупинка заборонена і ліворуч зупинка заборонена. Навіть висадити пасажира іноді неможливо. А якщо прибрати з одного боку знак, а всі будуть стояти під один бік, але ж у нас з обох боків знаки і з обох стоять. А якщо прибрати з одного боку, можливо, і люди привикнуть, і будуть звикнуть, стануть, будуть з одного боку ставати. Ну, мені ж здається, не складно взагалі встановити правильний знак і прибрати неправильний. Ну, у нас багато проблем зі знаками. Важко іноді боротися з ними, поки один непотрібний знімеш, і ще 2-3 поставлять. Ну, зараз з новим начальником Дніпродорсервісу трошки краще стало. А раніше було зовсім важко боротися. Да. Який знак прибрати чи поставити, це було такою проблемою, що і за рік не можна було добитися чогось реально того, що потрібно. Це не просто знак убрати, це потрібно внести змінення в ОДР, в організацію дорожнього руху. Це ціла схема, погодження з поліцією да, і так далі. Ну і Дорсервіс. Саме головне, їхня ініціатива повинна бути найбільше. А ми взагалі приречені на такі речі, коли людина ставить машину в поперек тротуару, або залишить, на скільки в районі ЦУМу, де трамвай робить таке, на півколо було те, що залишають прямо на трамвайній колії, народ там, ну, проявляє ініціативу, скажімо так, щодо таких машин. Взагалі, можливо ми достукатись якимись методами цивілізаційними до таких людей? По трамвайній колії, я надіюсь, начнут эвакуировать уже в ближайшее, хотя бы в этом году начнут это делать. Да? Вот Львов, к примеру, он целый ряд улиц своих сделал пешеходными. Любая машина там – это 100% эвакуация. Это просто решение сессии городского совета. У нас тоже есть шансы сделать точно так же. У нас ведь эта улица, о которой вы говорите, там стоит знак, что это пешеходная зона. Там пешеходная зона, там не повинні будут транспортные засоби взагалі туди заезжать. Хіба тут вопрос поліції. Тобто каральних методів все ж таки не вистачає. Не вистачає. Да. Ну, так що, власне, будемо чекати, доки перейдемо на електротранспорт, перейдемо на великі автобуси, нанесемо правильну розмітку, приберемо неправильні знаки, поставимо правильні знаки. От я це перераховую, і мені здається, що все це не складно зробити. Чи все ж таки це дилетантський з мого боку погляд? Смотрите, в будь-якому випадку всі вулиці, вони повинні друг з другом стикуватися. Особливо ті вулиці, по котрим йдуть окремі полоси для общественного транспорту. Просто так її нанести, це дійсно несложно. Сложно її потім далі состикувати. Ага. Тому це глобальна робота, робота по переробці організації дорожнього движення по всьому місту. Городу, по сути, ну, по большей его части, как минимум. Поэтому это довольно кропотливый труд, и, насколько мне известно, им на текущий момент никто не занимается. Поэтому... Була така схема, і ми її розробляли, група така була Дніпро Смарт Сіті. Да, да, ну, згодом да. Юрій Лазаренко в Івано-Франківськ переїздом, все ця схема, і робота встановилась. Робота стала, бо... Не сподобалось нашій владі його пропозиції. Перспектива, як ви правильно заметили, еволюційна і, вероятніше всього, от точки А до точки Б, коли у нас все стане добре в цьому випадку, пройде не менше 3 років, так точно. Шановні, я щиро вдячний за те, що ви зараз просто простими словами, навіть мені зрозуміло, намалювали власне ті не дуже, по великому рахунку, не дуже складні речі, які потрібно робити. Ну, але от як їх виконувати, як їх робити, ну, це ми будемо продовжувати вже і з вами, і з нашими офіційними панами. Дякую вам, шановні. Сподіваюсь, цікава тема, ми її вже почали обговорювати, продовжимо, і, можливо, якихось конкретних результатів досягнемо. Дякую вам. Шановні, що, власне, як складно... Все не так складно виглядає на словах, а як
Складно все це реалізовувати, але якщо ми з вами до процесу підключимось, то все це буде дещо простіше. Чого нам всім і бажаю, на все добре, побачимось.